наболіле питання щодо надання пільг, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг такій категорії, як сім'ї загиблих учасників антитерористичної операції. На сьогоднішній день, звичайно, державний бюджет, звичайно, це є молоді сім'ї, молоді люди, які мають відповідно до законодавства права на ці пільги не мають. З 1 липня це питання ми почали вирішувати шляхом компенсації таким сім'ям видатків по оплаті житлово-комунальних послуг за рахунок коштів місцевих бюджетів. От на сьогоднішній день я хочу зауважити, що навіть по місту Луцьку були внесені зміни до місцевої програми, і відповідно до цієї програми сім'ям загиблих учасників АТО компенсується 100% послуги з оплати житлово-комунальних послуг. В інших районах та містах вирішується питання шляхом надання грошової допомоги. Разом з тим, хочу сказати, що вчора на сесії була прийнята зміни до програми соціального захисту населення, яка також передбачає для членів сімей загинувших учасників АТО компенсацію за проїзд. Тобто всім, у нас на сьогоднішній день на обліку перебуває 140 сімей, яких чоловіки, діти загинули в АТО, і всім цим сім'ям буде оплачуватися компенсація. До кінця цього року і на наступний рік ми також передбачили кошти спільно з фінансовими органами. Якщо говорити про членів, про самих учасників антитерористичної операції, то я хочу сказати, що вони всі, хто має статус учасника бойових дій, всі пільги нараховуються без врахування середньомісячного сукупного доходу. Тобто це якщо по оплаті житлово-комунальних послуг, це є 75% оплати всіх житлово-комунальних послуг.